Ну, я вам хочу сказати, що трошечки вони затримуються. Треба їм, мабуть, краще прикласти більше зусиль, тому що народ дуже прискіпливо дивиться, хто що робить і як робить. Зайти в магазин і все понятно. З кожним днем ціни все вище, тому трудно что-либо судить. Или промежуток времени еще достаточно маленький, потому что как-никак, а война в стране идет, это тоже как бы влияет. Но, как мне кажется, мое личное мнение, что люди все более разочаровываются нынешней властью. Это как в 2004 году, аналогичная ситуация. Рады, что могут. Все в Божьих руках. Потому что неправильно роблять. Вважаємо, що неправильно робить наша теперішня. Не так все просто змінити на завжди момент. Це все треба пережити просто-напросто. Ви знаєте, я далека від політики, але щось не все так гладко відбувається. Щось не то, видимо, пішло. Щось не то і не туди. Можливо, звідти відніше. Багато ще шушери залишилося тою, яка ще не виїхала, не втекла. Багато. Окрім зовнішнього ворога, у нас дуже серйозний внутрішній ворог є, так що тут... Поки його виметеш, дуже багато часу. Одну людину в чомусь там звинувачувати, я думаю, не можна. Я вважаю, що наш президент таки щось робить. Йому дісталась така держава, вибачте. Я не можу сказати, що я доволен нашою властю, але я вважаю, що в цій ситуації, яка зараз є в нашій країні, це більше, ніж нічого. Якісь шаги все-таки є.